Так близько до НАТО Україна ще не була, і це дуже серйозні зрушення, щоб долучитися до євроатлантичного простору. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко в ході експертного круглого столу, що відбувся в Києві. Ті кроки, які за останні кілька місяців були до Вільнюса, і потім під час Вільнюса, і зараз після Вільнюса, вони показують, що, в принципі, ми йдемо в правильному напрямку. Коаліція західних країн, яка послідовно на чолі з Сполученими Штатами рухається по збільшенню підтримки, це треба теж розуміти. І нам треба говорити про те, що акцентувати на тому, що ця підтримка не зменшується, а подекуди навіть збільшується. Осінь важка, давайте разом працювати, one voice policy, НАТО зближаємось, будемо працювати. По Євросоюзу очікуємо позитивне рішення, я думаю, воно надихне багатьох в Україні і дипломатію української також. Народні депутати, урядовці, посли, фахівці та експерти проаналізували результати саміту НАТО у Вільнюсі та обговорили перспективи Вашингтона. В Бухаресті рішення означало, що Україні відмовили у членстві в НАТО, не сказавши їй це прямо. А у Вільнюсі Україну було прийнято рішення про початок процесу вступу України в НАТО, фактично не сказавши про це прямо Росії. Україна отримала рішення, яке означає, що вона, що процес її вступу є незворотнім. Офіційному Києві, зрештою, вдалося переконати партнерів, що Україна у політичному вимірі стала частиною західного світу. В рамках двосторонніх зустрічей президента ми отримали більше 10 додаткових домовленостей щодо пакетів озброєння та конкретної допомоги. Далі, ми чітко отримали, що перспектива вступу України до Альянсу, вона є. Але зрозуміло, що до закінчення війни Україну не можуть прийняти до Альянсу, тому що це забороняє напряму статут НАТО. Але тим не менш, нам надали чіткий політичний сигнал, що перспектива вступу є, але для цього держава повинна реформуватися, сектор оборони та безпеки повинен реформуватися. Це велике завдання, в тому числі Верховної Ради, в тому числі законодавчої роботи. Загалом, під час останнього липневого саміту вдалося досягти максимально можливого результату, переконані учасники дискусії. Україні вдалося скасувати ПДЧ та заручитися військовою допомогою і подальшими гарантіями безпеки. Країни НАТО візьмуть додаткові зобов'язання по гарантуванню безпеки України поза рамками НАТО. Ми вже бачимо, як цей план реалізується. Ми знаємо, на сьогоднішній день проходять перемовини з основним нашим партнером з приводу безпекових гарантій для України. Цілий ряд інших країн, членів НАТО, потужних країн G7, заявили про свою підтримку і про готовність надати також свої гарантії. За прогнозами міністра, Україні вдасться серйозно просунутися на шляху до НАТО вже під час Вашингтонського саміту, що відбудеться у липні наступного року. Заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк зустрілась з послом Фінляндії в Україні Яако Лехтовірта. Парламентарка наголосила на важливості політичної, фінансової та гуманітарної підтримки дружньої країни. Загальна сума наданої допомоги урядом, приватним сектором, муніципалітетами і громадянами становить понад 3,5 мільярда євро. Особливо цінною є реабілітація наших військових. Зараз на лікуванні в Фінляндії перебуває 17 наших хлопців. Тому попросила пана посла продовжувати цю програму і надалі. Рада підтримала документ у другому читанні щодо зміни в закон про інвестиційних нянь. Як повідомила очільниця профільного комітету Олена Шуляк, інвестиційні проєкти, які будуть реалізовуватися у різних сферах, зокрема пов'язані з переробною діяльністю, з виробництвом у сільському господарстві, в транспорті та логістиці, зможуть отримувати пільги від держави. До 30% держава зможе надавати відповідне відшкодування або через будівництво інженерних мереж, або через різні податкові пільги. Також не буде податися ні ввізним митом, ні доданою вартістю ввезення, обладнання та устаткування, яке потрібно безпосередньо для реалізації такого інвестиційного проєкту. Ми зараз бачимо, що Україна потребує для відновлення будівництва і нових заводів, і нових різних
майданчиків, які пов'язані з виробництвом енергоефективних матеріалів, і виробництв, які пов'язані з переробкою будівельного сміття. За переконаннями парламентарів, такі інновації покращать інвестиційну привабливість України для бізнесу. Парламент у першому читанні ухвалив законопроект, котрий передбачає вивчення у школі і дошкільних закладах правил дорожнього руху. Народний обранець Володимир Крейденко переконаний, що така новація сприятиме підвищенню безпеки на дорогах. Цей законопроект вводить, як приклад зі сторони батьків, залучення батьків до вивчення правил дорожнього руху, так і вводить нові підходи. Діти в ігровій формі будуть вивчати правила дорожнього руху. А якщо вони як будуть як пасажири вивчати, як учасники дорожнього руху, якщо вони їдуть велосипедом чи добираються маршруткою, автобусом до школи, до дитячого садочка. Цей законопроект не передбачає додаткового фінансування з боку держави. Україна стає країною молодих ветеранів, і для того, щоб забезпечити їм якісне життя після перемоги, при Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів створено підкомітет з питань реабілітації ветеранів, котрий очолила народна депутатка Ірина Никорак. Нам потрібно не просто працювати над тим, щоб забезпечити людям, які повернуться після активних бойових дій до цивільного життя, пільг чи субсидії. Нам потрібно вже зараз формувати якісну ветеранську політику. Це комплексний підхід, коли в державі повинні бути в різних ОТГ створені не тільки бази для фізіологічної, медичної реабілітації, але також для психологічної, ментальної, для соціальної, трудової адаптації, для того, щоб ці люди могли інтегруватися назад до цивільного життя. До вітчизняної ветеранської політики парламентарі планують запозичувати і міжнародний досвід країн НАТО, Великобританія, Сполучені Штати Америки та Ізраїль з метою інтеграції найкращих практик в українське законодавство.